Мої любі фоловери, з вами знову я, і ми продовжуємо вивчати містичні місця Києва. Я не вірю у вашу цю містику, але те, що зі мною сталося, я не знаю, як пояснити. Я покажу тобі смерть. Як свідчать підписники блогерки, смерть дівчини передбачив київський привид Біла Пані. Хто бачить Білу Пані, зазвичай бачить свою близьку смерть. Хтось розливає сигнал з наших камер на стороні сервер. Шпигує. Мої любі фоловери, з вами знову я, Ліза Громова, і ми продовжуємо вивчати містичні місця Києва. Я зараз знаходжусь у маєтку 19 століття на вулиці Бульварно-Кудрявській. Я потайки пробралась сюди рівно опівночі, щоб зустріти Білу Пані. Чули про таку? Якщо цікаво, ставте ваші лайки. Бачу, вам вже не терпиться. Біла Пані – це привид. Вона може показати, як ви випилюєтесь з цього життя. Сенсі, вашу смерть. Ви теж це бачите? Нічого собі. Це реально привид. Здрасте. Я покажу тобі смерть. Мадам, Жюзі потребує повіяння. Сусізам, вона мав повудувати ліміте. Це було зображення смерті у минулому житті, чи привид хотів розказати щось інше? Так, я вас слухаю. Ви впевнені, що ви бачили саме привида? Так, так, так. А витоки газу ви перевіряли в квартирі? Ні, я все записала. Дякую вам. Юрій Іванівна, що такое? Ви сорбаєте так, що чути на третьому поверсі. Так вкусний же чай, Віолетта, я ж для своїх погане не покупаю. Ну, є якісь норми етикету. І не треба отак от бити ложкою по чашці. Ну, це невиховано, непристойно, ну, не тактовно врешті-решт. Так що мені чаю не пить? Так не пити. Ти так голосно не грай, а то у нас сидить особ, як скорпій, шипить і злиться. Та ти все равно, грай, грай, Женя. Женю, чому з таким талантом ще досі без концертів? Така з нашою роботою, які можуть бути концерти? Працювати ж має хтось. Господин полковник, нашим талантам пробитися в цій країні взагалі нереально. Тому що по сценам уже давно пригають бездарі і медальками трепетять. Всім доброго дня. У мене є одна ідея. Вибачте, терміновий дзвінок. Андрію, ви ж тут без мене з усім впораєтесь. Сідайте, будь ласка. Знайомтеся, це Леонід, нейрохірург. У нього є справа, яка нас може зацікавити. Та невже? Нейрохірурги стикаються із містикою? Я не вірю у вашу цю містику і привидів. Але те, що зі мною сталося, я не знаю, як пояснити. А ви просто об'ясніть нам, що з вами случилось, трапилось, произошло. Мені показали власну смерть. Хто показав? Біла Пані. Леонід розповів, що після проведення складної операції повертався додому пішки. Через негоду і колапс на дорогах чоловік залишив машину біля лікарні. Раптом Леонід почув крик про допомогу. Допоможіть! Допоможіть! Лікарем керувала не тільки клятва Гіппократа, але й совість. Тому він не міг проігнорувати почуте. Хоча тоді не знав, чим обернеться його шляхетне рішення. Я лікар.
Що з вами сталося? Є тут хто-небудь? Зі слів Леоніда, несподівано просто перед ним з'явився привид. Це була містична напівпрозора жінка у білому. Леонід не міг повірити власним очам. Я покажу тобі смерть. Леонід переконував, що біла пані відкрила містичний портал. Там лікар побачив себе при смерті після жорстоких побоїв. Чоловік лежав у невідомому місці біля гаражів. Леонід був впевнений, що ніколи там не був раніше. Чоловік спочатку подумав, що це невдалий жарт чи розіграш. Але за мить біла пані, портал і поранений чоловік зникли, наче розчинились у повітрі. Я не розумію, що сталося. Я думав, може, я перепрацювався. Ну, а напередодні ви добре виспалися? Я нейрохірург. Це дуже відповідальна робота. І я маю чіткий графік і сплю вдосталь. Тобто перевтому можемо виключити? Я не дуже цікавлюся історією, але мені здалося, що все відбулося в старовинному маєтку. Я подумав, може, знімають ролик чи кліп. Заліз в інтернет. Виявилось, що в тому місці, в ту ж саму ніч, блогерка Ліза Громова теж бачила привид. Зняла ролик, і завдяки ролику я дізнався ім'я привида. У блозі Лізи Громової Леонід побачив відео зустрічі дівчини із привидом білої пані. Блогерка мала свій канал під назвою «Містичні сторі з Києва» і часто бувала у місцях, де, на її думку, могли мешкати привиди. Ліза запевняла, що біла пані показує людині її смерть і являється привид тільки тим, кому жити лишилося недовго. Блогерка у прямому ефірі нібито побачила свою смерть. Смерть Лізи, яку вона зняла у сторіс, була трагічною. Але ж блогерка лише посміялася. Ну, і я теж. Ви кажете, Ліза Громова? Блог про легенди Києва? Так. Наступного дня я знову потрапив на її сторінку. Забув прибрати вкладку. І виявилось, що вона дійсно померла. Я знайшов дещо цікаве. Дивіться. Сьогодні трагічно загинула відома блогерка, авторка популярного каналу «Містичні сторі з Києва» Ліза Громова. Вона виконувала роль в рекламному ролику. В день смерті Лізи знімала трюкова сцена, за трагічним збігом ігрова зброя виявилася зарядженою справжньою кулею. Як свідчать підписники блогерки, смерть дівчини передбачив київський привид «Біла пані». Вона дійсно була дуже сильно крепко популярна. 500 тисяч фоловерів. Женя, не кажи цього слова, воно стидне якесь. Найдивніше те, що наступної ночі після смерті Лізи я сам ледь не помер. Наступного вечора після зустрічі з білою пані Леонід, як завжди, вчасно ліг спати. Лікар запевняв, що у нього чіткий графік і він ретельно дотримувався його. Леонід переконував, що як тільки він заснув, одразу ж прокинувся. Але не в своєму ліжку. Як у видінні, яке показала біла пані, чоловік лежав на землі, не маючи сил підвестися. Леонід злякався, бо Ліза померла після зустрічі з білою пані. Але лікар дивом вижив і був впевнений, що його доля тепер у руках привида. Невідомо, що станеться далі. Я не розумію, як я там опинився за хвилину. Ви впевнені, що пройшла лише хвилина? Можливо, ви сновида і... Ні. Звичайно, впевнений. У мене є докази. У мене розумний годинник, який фіксує моє переміщення. А ви надайте нам доступ до нього? Леонід користувався годинником із GPS-трекером, тому ми могли прослідкувати його переміщення тієї ночі. Неймовірно. Але складалося враження, що за одну хвилину чоловік перенісся на 40 кілометрів. Але як таке можливо? Усі, хто стикався із білою пані, бачили її в старовинному маєтку. Тож перед усім потрібно було поспілкуватися із власником будівлі. Тимур почув неймовірну легенду старовинного маєтку. Мушу визнати, що усім цим людям дійсно не пощастило. Хто бачить білу пані, зазвичай бачить свою близьку смерть. Скажіть, будь ласка, а хто така ця біла пані? Колись цей будинок належав власнику київської тютюнової фабрики Соломону Когену. Він збудував його
для своєї коханки Марії. І це її привид. Справа в тому, що легенда про білу пані є у всіх європейських країнах. З задоволенням послухаю. Марія була донькою купця і у дитинстві подорожувала з батьком по Європі. У одному з чеських замків дівчинка зустріла білу пані, яка напророчила їй смерть під колесами екіпажу. Марія виросла і стала коханкою Соломона Когена. Марія жила одна у цьому великому будинку. Бо досить скоро Соломон знайшов собі молодшу коханку і забув про неї. Марія збожеволіла від самотності. У день свого 30-річчя вона вибігла з маєтку і померла під колесами екіпажу. Вважається, що Марія сама стала білою пані. І раз на 30 років її привид з'являється у цьому будинку і віщує смерть. Марія, яка стала білою пані, загинула не своєю смертю під колесами екіпажу у 30 років. Саме через це, за словами Ярослава, привид з'являється раз на 30 років у день смерті Марії. Його бачать тільки ті люди, які помирають не своєю смертю за 3 дні. Ярослав запевняв, так біла пані хоче врятувати бідні душі від загибелі. Я почув цю легенду, коли був маленьким. Потім загорівся ідеєю викупити цей маєток і забити тут музей. Скажіть, а у вас є камери спостереження? Звісно. Я попрошу нашого охоронця. Він покаже вам записи за останні дні. Тільки він буде години за 3. Поїхав робити дублікат ключа від вхідних дверей. Так, може, ви на комп'ютері мені покажете? Я не дуже з технікою. Якщо хочете, залишайтесь. Поп'ємо чаю, кави. Тимур підозрював, що поява містичної білої пані була піар-ходом Ярослава для розкрутки музею. Але детектив і гадки не мав, які страшні таємниці стоять за появою містичної сутності. Поки Тимур чекав охоронця маєтку, у мене була справа, яка не давала спокою. Це стосувалося загадкової смерті корейця і мого нового керівника, полковника. Здається, що він веде власну гру і шпигує за усією командою реальної містики. Я потребував допомоги людини, якій можу довіряти. І якщо чесно, дивне місце це призначив для зустрічі. Телефоном було простіше. Отже, Ліза Громова не гребувала методами чорного піару. Ну, це поки що все. Ну, то все просто. Треба буде перевірити в морзі, чи там справді її тіло. Угу. Жень, я тебе покликав насправді для іншого. Мені потрібна твоя допомога. Дуже смачні круасани. Дай. Хтось розливає сигнал з наших камер на стороні сервер. Так, ну. У мене є підозри, що нашу інформацію передають третім особам. Шпигують. Це поки що припущення, але я думаю, що справа серйозна. Потрібно все ретельно перевірити. Я зрозумів. Як тільки вийду з моргу, все зроблю. Делікатно. І тепер найголовніше. Полковник. Зараз. Полковник. Так, я слухаю. Женю, привіт. Я тільки що говорив з одним продюсером, моїм другом дитинства. Він розкручує молодих талановитих музикантів. Дав йому послухати твою музику, він просто шалено хоче організувати тобі концерт. А як? Коли? Він просить терміново з тобою зустрітися, я надішлю тобі смс-ку з деталями. Добре, дякую. Цікаво. Так, що ти казав, я слухаю зараз. Андрію, тут така справа, мені пропонують зробити концерт. З організаторами треба зустрітися ось зараз, найближчим часом. Може, Тимур з'їздить в морг? Так, звісно.
Не хвилюйся, Жень, я сам з усім впораюсь. Я не міг не зауважити, що як тільки я заговорив про полковника, він одразу зателефонував Жені із неймовірною пропозицією. Очевидно, що навіть мій найвідданіший детектив потрапив у тенета Романа Омеляновича. Я був впевнений, він стежить за усією моєю командою. Але яку мету переслідує полковник? Тимур навідався до моргу, щоб оглянути тіло блогерки Лізи Громової. Ми підозрювали, що уся історія про білу пані була розіграна дівчиною, а смерть Лізи була лише майстерною виставою. Адже блогерка не цуралась підлаштовувати містифікації для успішного просування свого каналу, і у морзі могло бути тіло зовсім іншої людини. Але ми, на жаль, помилилися. А чому її тіло досі тут? Є сумніви щодо причин смерті? Та ні. Тут усе чітко. Нещасний випадок. Просто родичі не можуть ніяк забрати. Дивно. Дозвольте? Будь ласка. Моя донька дуже любила дивитись блог Лізи. Іноді показувала мені її сторіс. Я так зрозумів, у Лізи було дуже погані стосунки з родиною. Час від часу вона згадувала про це в своїх відео. Поки що все вказувало на те, що пророцтво містичної білої пані збулося. Принаймні для Лізи. А раптом це був не нещасний випадок, а вбивство. Але які мотиви міг переслідувати вбивця? І як пов'язані жертви білої пані, нейрохірург і блогерка? У старовинному київському маєтку з'явився містичний привид білої пані. З потойбічною істотою зустрілося двоє людей, і кожному з них примара показала його смерть. Для блогерки Лізи Громової передбачення стало фатальним. Вона справді померла після зустрічі з білою пані. Але хто стоїть за появою містичної сутності? Звідки знає чиєсь майбутнє? Та чи встигнемо ми врятувати нейрохірурга Леоніда від неминучої загибелі? Дивіться далі у програмі. Які таємниці приховав від слідства лікар? Ви її вбили, так? Ні, я не вбивав її, я ледь сам не загинув. Хто стежить за командою реальної містики? Хтось осливає сигнал з наших камер на стороні сервер. Та кому ще потойбічна біла пані напророчила смерть? Допоможіть! Дочекайтеся. Найцікавіше попереду. Ми досі не могли зрозуміти, хто стоїть за появою містичної білої пані. І головне, навіщо залякувати людей до смерті. Тимур переглядав записи із камер спостереження у старовинному маєтку. За словами охоронця, камери справді зафіксували привида. Невже детектив побачить беззаперечні докази існування містики? Ну, звісно, я думав, що вона може прийти, але щоб так. А ви тієї ночі чергували? Так. Народу тут багато не буває. Тобто Леонід бачив саме вас. Ви були травмовані. Я і сам тієї ночі бачив білу пані. І, як звичайно, робив обхід території. Коли підіймався по сходах, відчув холодний порив вітру. Наче з того світу потягнув. Озирнувся, побачив білу пані. Я одразу тікати, спотикнувся об сходи, впав, розбив голову. Певно, про це вам казав ваш Леонід. Тобто ви теж зустріли білу пані? Виходить, що так. Але ж я голову розбив. Видно, це мене врятувало, вона не встигла показати мою смерть. Ви кликали на допомогу? Я втратив свідомість. Я вже зранку прийшов до тями, і добре, що вихідний був. Будь ласка, надішліть нам відео з камер спостереження. І дякую за співпрацю. Добре. Я бачу, ми з вами колеги. Так. Життя складне. Дійсно. До побачення. Юрій видався Тимуру дуже підозрілим.
чому дипломований психолог працює охоронцем. І ще нейрохірург запевняв, що чув крик про допомогу, а охоронець каже, що знепритомнів, нікого не кликавши. Щось у цій історії явно не сходилось. Мені вдалося знайти ще одну людину, яка постраждала після пророцтва білої пані, але вижила. І від розповіді Ніни кров холонула у жилах. Ніколи в житті раніше не подумала, що таке може трапитися. Скажіть, а коли саме ви побачили цю білу пані? 3 дні тому. Жінка з молодшим сином була в гостях у дорослої доньки, яка вже жила окремо і пізно поверталася додому. Ніна не збиралася їхати повз маєток, але їй завадив ремонт дороги на паралельній вулиці. Просто перед входом до історичного маєтку жінка проколола шину і зайшла до будинку, щоб попросити про допомогу. Але Ніні навіть у страшному сні не могло наснитись, чим обернеться для неї зупинка. Ей! Є тут хто? Мені потрібна допомога. Можна? Аго! Є хто-небудь? Аго! Я покажу тобі смерть. За словами Ніни, біла пані відкрила містичний портал. І там жінка побачила, як хтось душить її мотузкою біля дерева. Злочинця Ніна не побачила, але побачила власну смерть. Ой, вибачте, у мене ноутбук сідає. Зараз хвилиночку. Доню, подай, будь ласка, зарядку. Скажіть, а ви раніше були у цьому маєтку? Ніколи до цього. А що у вас із шиєю? Щось сталося? Видіння справдилося. Ніна розповіла, що через пробите колесо дісталася додому лише під ранок. Але щойно вона заплющила очі, опинилася в невідомому парку. Ніна не могла дихати, бо хтось душив її так само, як у видінні. Жінка дивом залишилася живою. Сподіваюся, що ви розплутаєте це діло. Я теж на це сподіваюся. Дякую вам. До побачення. Після зустрічі Жені з продюсером я попросив його ретельно перевірити зв'язок між усіма, хто бачив білу пані. Здавалося, між ними не було нічого спільного, але це лише на перший погляд. Женя, от скажи мені, будь ласка, що за дурна звичка взагалі їсти в офісі? В мене не було іншого часу, а взагалі в мене музичний прорив. Мені можна. А тобі не здається, що декому не подобається запах мертвого м'яса і чеснику? А чесник відганяє на чисту силу. У тебе продюсер жінка чи чоловік? Я до того, що жінок чесник теж відганяє. Ти або їж, або працюй. Чесник працює. Опа. Ліза Громова і Леонід дружать в соцмережі. Цікаво. Зв'язок між постраждалими від білої пані усе-таки був. Блогерка Ліза товаришувала із нейрохірургом Леонідом, який звернувся до нас по допомогу. Але що поєднувало таких кардинально різних людей? Женя вже знав відповідь і тому навідався до лікаря. Чому ж Леонід приховав від нас факт знайомства з блогеркою? Я нічого не приховував. Я навіть не знав про Лізу. В мене стільки пацієнтів. Пацієнтів, кажете? Чи піддослідних кроликів? Що? Що-що? Ваш препарат? А звідки це у вас? Ліза випробовувала для вас нові ліки. А ще вона вела відео-щоденник. Записувала сторіс про хід дослідження і викладала у режимі приватного перегляду. Але мій талановитий колега Денис зламав її сторінку. І ми отримали доступ до всіх цих відео. Так от, згідно цих відео,
Що ми з'ясували? Вас не допустили до тестування ліків. І ви вирішили тестувати їх таємно. Набрали групу добровольців, серед яких була балакуча дівчина Ліза Громова. І щоб вона не розбовкала зайвого, ви її вбили, так? Ні, я не вбивав її. Я ледь сам не загинув. Я навіть не знав, що Ліза – учасниця тестування. Та невже. Тому що списки піддослідних знаходяться у медсестри. Цікаво. А можете дати мені її контакти? Я хочу з нею зустрітися. Зараз. Її звати Юля. Угу. Ви зателефонуйте і скажіть, що від мене. Добре, добре. Скажіть, а ви дотримуєтесь свого режиму здорового сну? Ну, звісно, так. Нейрохірургія – це дуже відповідальна професія. Так, дуже важливо, щоб руки не трусилися. Тому ви вживаєте такі сильні препарати від похмілля, так? Це не я. Це моя дівчина. Серйозно? А це все від кого лишилося? Справа в тому, що вона приходить до мене, і ми постійно сваримось з нею через її алкозалежність. Потужна дівчина. Вона ж п'є за трьох чоловіків. Я б з нею теж не проти познайомитись. То ви познайомитесь? Вона моя медсестра. Очевидно, у Леоніда були мотиви завдати шкоди Лізі, щоб та не розповіла про його нелегальні досліди. Але що пов'язує чоловіка із третьою постраждалою Ніною? Тимур зустрівся із старшою сестрою Лізи Громової Іриною. Ми навіть не уявляли, яку таємницю розкриє ця жінка. Я була дуже близька з Лізою, але вона не оцінила моїх старань. Такі гроші витратила на реабілітацію. Вже навіть по бабках бігала. Чекайте, чекайте. Від чого ж ви її рятували? Наркотики. Зі слів старшої сестри, Ліза Громова була наркозалежною. І якщо проаналізувати нещасний випадок, через який дівчина загинула, все сходилось. Блогерка могла втратити відчуття реальності через заборонені речовини. Але чому про це не було ні слова в аналізах Лізи? Я заплатила, щоб цю інформацію про наркотики вилучили з медичного висновку. Ліза була публічною людиною. Хотіла, щоб про неї зберіглася хороша пам'ять. Ми з'ясували, що двоє із трьох постраждалих від білої пані були раніше знайомими. Ліза Громова була учасницею дослідів нейрохірурга Леоніда. Але чому до маєтку на зустріч з привидом потрапила Ніна? Я дізнався, що ремонт дороги, через який жінка змінила маршрут, був незаконним. Схоже, хтось підлаштував його, аби заманити Ніну у старовинний маєток. Але хто стоїть за появою білої пані? Який справжній мотив злочинця? Адже він не вбиває, але дуже сильно залякує людей. Андрію, Марина терміново поїхала в якусь лабораторію в іншій справі і просила передати ось це. Ну, якщо коротко, то я вам скажу. Вона дослідила територію навколо маєтку і в будинку, ну, власне, як в будь-якому старому будинку, є пліснява. Ні, це все одно нам нічого не дає. Ми на власні очі бачили на відео цю білу пані. Знаєте, мені здається, що хтось просто заманює туди людей. Тимур помітив одну цікаву деталь. Охоронець маєтку, не дивлячись на скромну посаду, має вищу освіту, і він психолог. Охоронець-психолог? Це дивно. Щонайменше дивно. Шефе, стосовно того, що ти просив, я все перевірив. Жодних ознак втручання в нашу систему відео спостереження немає. Це точно? Абсолютно, все чисто. Ну, добре, тоді на сьогодні можеш бути вільним, відпочивай. Точно? Так, завтра дотиснемо цю справу білої пані. Можливо, все, що відбувається з Лізою, Ніною і Леонідом, це чиясь по?
помста, але хто мститься і за що? Відома блогерка Ліза Громова досліджувала паранормальні місця Києва і зустрілася з білою пані. Примара відкрила містичний портал і показала дівчині її смерть. Страшне передбачення стало для Лізи фатальним. Вона померла. З приводом білої пані зустрілися ще двоє людей – нейрохірург Леонід і домогосподарка Ніна. Їм примара теж навіщувала смерть. Але хто стоїть за появою містичної сутності? І як можна передбачити майбутнє? Дивіться далі. Які пікантні подробиці приведуть нас до розгадки? Невже між Мариною та Женею знову спалахнуть почуття? І кожен до кожного лише позіхає. Гарно про любов співає. Та невже справа про білу пані стане останньою для мене? Дочекайтеся, ми уже за крок до фіналу цієї неймовірної історії. Ми розслідували містичну справу про білу пані, яка нібито пророкує смерть. Від містичної сутності постраждали троє людей. Женя зустрівся із коханкою нейрохірурга Леоніда, одного з потерпілих. Детектив сподівався, що медсестра проллє світло на містику, що відбувається з чоловіком. Я дуже переживаю за нього. Ви ж розумієте, він світило і сам себе вбиває. Я навіть речі свої зібрала і з'їхала від нього місяць тому. Сподівалась, він зав'яже заради мене. Це ви про алкоголь, так? Якщо хтось дізнається, кінець не лише кар'єрі. Але він вперто відштовхує мою допомогу. Леонід вже вдруге намагався обдурити нас. Як і підозрював Женя, пляшки у квартирі спорожнив саме він. Що ще, окрім алкозалежності та незаконних дослідів, приховав від нас лікар? Почав він пити через Лізу Громову? Та ні, вона просто брала участь у дослідах. Та й то недовго, бо з'ясувалося, що вона наркозалежна, і ми її відсторонили. А чому ж він тоді став алкозалежним? Раніше Люня не пив взагалі. Але трапилась дуже невдала операція, його пацієнт помер прямо на столі. Женя побачив зв'язок між двома свідками появи білої пані. У Лізи і Леоніда були залежності, які могли привести до передчасної смерті. Але третя постраждала Ніна була зразковою домогосподаркою. Звідки ж так звана біла пані могла знати про таємні пристрасті потерпілих? І чи досі Леоніду та Ніні загрожує смерть? Я дізнався, що на першому поверсі маєтку впливовий бізнесмен хотів відкрити ресторан. Але власник старовинної будівлі Ярослав не погоджувався. Можливо, за допомогою привида білої пані і смерті Лізи бізнесмен хоче залякати власника маєтку. Мені відомо, що ви отримували погрози. Було кілька разів, але не думаю, що ці люди здатні на щось серйозніше. Як же сильно Ярослав помилявся. І ця помилка могла коштувати йому життя. Що ви собі дозволяєте? Спокійно. Що? Вітаю вас, пане Ярославе. Під вашим стільцем вибухівка. Якби ви сіли на нього, то стався би потужний вибух. Ваші вороги набагато серйозніші, ніж ви думаєте. Нічого собі. Треба викликати вибухотехніків. Раптом мою увагу привернула ілюстрація, яка кардинально змінила хід нашого розслідування. Я уже бачив її раніше і мав терміново зустрітись із однією людиною. Поки я у поті чола розслідував справу про містичну білу пані, Женя приміряв на себе лаври відомого виконавця та шоумена. Ще кілька пісень, звісно, напишу. Но так, щоб була повноцінна концертна програма. Обов'язково про кохання. Обов'язково. Як тільки будуть варіанти, я вам скину. Так, бувайте. Про кохання кажеш? В цьому коханні стільки нервів.
надію на те, що буде. Я втратив довіру, що це було. Сумно, темно, брудно, невдале кіно. І кожен живе, нічого не знає. І кожен до кожного лише позіхає. Мариночко, що з настроєм? Уночі. Ви послухайте, як Женю гарно про любов співає. Гарно. Ти не стоїш, чуєш крик і вже біжиш. Так, зрозуміло. Буває. Значить так, на правах начальника наказую, в тебе сьогодні вихідний. Ходімо їсти суші. Будь-який поганий настрій можна вилікувати смаколиками. Ходімо. Згадав, що герб, який я побачив у кабінеті власника маєтку, був таким самим, як татуювання на руці доньки Ніни Любченко. Я підозрював, що дівчина добре знає історію маєтку і була причетна до появи білої пані. І розповідь Асі нарешті наблизила мене до розгадки. Моя мати Ніна Любченко. Вона тільки з виду така ідеальна домогосподарка. Але вона займається таємно екстремальними сексуальними практиками. БДСМ – придушення. І це кожного разу все більше виходить за рамки безпечних і захищених розваг. Останнім часом партнерами мами ставали досить сумнівні особистості, які дуже погано себе контролювали. Тепер потенційна смерть Ніни від удушення має не такий незвичайний вигляд. Адже жінка не ідеальна домогосподарка, як вона нас переконувала, а розпусна жінка із екстремальними сексуальними захопленнями. Нарешті я зрозумів, чому так звана «Біла пані» вибрала своїми жертвами Лізу, Леоніда та Ніну. Ми вже знали, що Леонід страждав від алкогольної залежності, яка ставила під загрозу його кар'єру та життя пацієнтів. А Ліза була наркозалежною. Її старша сестра Ірина довго вела боротьбу за здоров'я та повноцінне життя дівчини. Ти вже не відрізняєш реальність від своїх галюцинацій. А раптом що? Це моє життя. Що хочу, то і роблю з ним. Якщо тобі на себе наплювати, подумай про наших батьків. Подумай про мене. Ми хочемо жити нормально, а не витягувати тебе весь час з цієї халепи. Відчепіться ви всі від мене. Тож усі троє мали таємні залежності, які могли у будь-який момент коштувати їм життя. І кожен із цих трьох мали людей, яким була небайдужа їхня доля. Вони зустрілись на одній із екскурсій у маєтку. Донька Ніни Любченко Ася, яка знала про мамині небезпечні секс-захоплення, Юлія, коханка Леоніда, яка вмовляла його кинути пити, сестра Лізи Громової Ірина, яка вже розчарувалася в стандартному лікуванні наркозалежності. Детально дослідивши записи з камер, ми зрозуміли, що роль білої пані грала донька Ніни Ася. У привида було таке ж татуювання, як у дівчини. Голографічні записи з акторами, схожими на наших постраждалих, транслювала Ірина, старша сестра Лізи Громової. Також рятівники виконали епізодичні ролі в цих відео. Кожен із турботливих близьких підтримував легенду для свого підопічного. Наприклад, годинник Леоніда, який показував геолокацію, був перепрошитий його коханою Юлею. А для Лізи був знятий фейковий новинний сюжет. Але блогерка за фатальним збігом обставин померла від передозування якраз після вистави із «Білою пані». Дуже сподіваюся, що ця історія хоч чомусь їх навчить.
Так, Леонід вже дав згоду на лікування, тож Юлія завтра везе його в спецзаклад. Та й Ніна тепер точно буде обережнішою у виборі партнерів. Я попрацюю тут трохи з вами. Я тихенько. Просто вже слухати не можу, як Віра Іванівна сьорбає свій чай. Андрію, як там Ярослав? Ну, він взагалі-то цілий. З ним все гаразд. Бандити передумали відкривати ресторан в історичній будівлі після того, як до справи під'єдналися телебачення і поліція, тож... Я так розумію, справу розкрито. Я маю бігти. На мене чекає кар'єра музиканта. Маю підписати контракт. Я, мабуть, теж піду. Так, звісно, дякую всім за роботу. Ви молодці. На все добре. Андрію, може ви перестанете крутити вашу палицю? Ну, навіщо ви це робите? Не знаю. Мені це допомагає зосередитись, напевно. А ви знаєте, що кожен з наших детективів має дурну звичку? Мене це просто бісить. Вам не здається, Віолетто, що це лише ваше сприйняття? А от одержимість бажанням перероблювати усіх людей під себе – це найгірша звичка, яку я знаю. Але радість від розкритої справи була неповною. Мені не давало спокою ще одне надважливе завдання. Я на власні очі бачив записку про те, що Ніан Цзу Ци вбили. Отже, за смертю корейця хтось стоїть, але полковник відсторонив мене від цієї справи. Андрію, це наказ. Мене не полишала думка, як же вчасно він нагодився. Невже він аж настільки контролює все, навіть події в офісі? Але Женя перевірив приміщення на наявність приладів стеження, запевняє, що немає жодних. Але як так? Полковник же не ясновидець.